Росіяни втрачають позиції на Луганщині і хочуть через псевдореферендум приєднати Донбас. У марафоні «Єдині новини» працює канал 1+1 і головні події вівторка, 20 вересня, підсумовує ТСН. Закатований Ізюм. Перше ім'я жертви росіян уже відоме. 2014 року браслети. Він з ними не розлучався ніколи. Як вдалося опізнати чоловіка із синьо-жовтими браслетами, чиє фото облетіло весь світ? Інтерв'ю з родиною за мить. Ядерний тероризм. Нечисті акт занепокоєння. Чому росіяни поновили обстріли ядерних об'єктів саме зараз? Як Україна планує зупинити терор? І чим це може обернутися для самих окупантів? Сироти війни. В інтернаті я не чекала, що мене взагалі заберуть. Які нові правила усиновлення у час війни запровадила держава? І як технології допоможуть зробити це швидше? Двоє людей загинули, і ще дев'ятеро дістали поранення на Харківщині. Четверо з них – діти. Росіяни обстріляли село Грушівка Куп'янського району. Усі потерпілі шпиталізовані, їхній стан середньої тяжкості. Із реактивної артилерії рашисти гатили і по Сумщині, є поранені. Близько півсотні снарядів росіяни випустили по Знов-Новгородській та Краснопільській громадах. У Славгороді снаряд влучив просто у житловий будинок, де мешкало подружжя пенсіонерів. Обоє поранені. Чоловіка з дружиною забрали до лікарні, їхній дім повністю зруйнований. По Нівеччині ще чотири будинки. Уламки снарядів пробили стіни, вікна, посікли паркани. І зразу п'ять ворожих атак по Нікопольському району на Дніпропетровщині. По мирних містах та селах росіяни вночі випустили понад 100 снарядів із градів та важкої артилерії. Минулося без потерпілих. Понівечено кілька споруд, на базі відпочинку зайнялася пожежа, її вдалося приборкати. І завдяки титанічним зусиллям наших воїнів крок за кроком повертається під контроль України Луганщина. Над селищем Білогорівка знову майорить синьо-жовтий прапор. Там наші знищили чимало рашистської техніки, захопили трофеї і взяли у полон понад два десятки окупантів. Але навіть про примарне затище на цій ділянці не йдеться. Сусідній Сіверськ ворог щодоби обстрілює із артилерії і бомбить з авіації. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного. Майже безперервні артилерійські канонади та дим, що й осінній вітер, мерщій розносить навкруги. Таке відчуття, що десь зі сторони Солідара, да, летить? Навколо Бахмута, уздовж всього автошляху на Лисичанський, аж до тамтешнього нафтопереробного заводу, земля цілодобово здригається від потужних розривів. Буває такий день, щоб не було обстрілів? Не буває. Це умовно тиловий Сіверськ, розташований майже на межі Донеччини з Луганською областю. І це місто, якого майже немає. Ви ж бачите, що з нашого города стало. У нас города нема. Нас всіх розбили тут уже. Тут не замовкає ворожа ствольна та реактивна артилерія, засіваючи вулиці міста підступними касетними пастками. По кілька разів на день і передову, і тили бомбардує рашистська авіація. Місто піддається авіаційним ударам, вони залітають парами. Зранку працюють, можуть і вночі працювати. Задіють тільки авіабомби. Від тих російських авіабомб автівки розносять надрузки, а важезні двигуни застрягають між гілками дерев. Дитячі майданчики перетворюються на переоране поле. Щоправда, останнім часом, кажуть наші військові, російські пілоти атакують винятково з дистанції. Наші бойові порядки йдуть вперед, і наше ПВО також працює, іде за бойовими порядками. Місцеві жителі, ті, що дотепер залишаються у Сіверську, кажуть, інтенсивність ворожого вогню, вона не те, щоб зменшилась, але принаймні оцей вал артилерійський, він значно відсунувся впродовж останніх кількох днів у напрямку Лисичанськ. Відсунувся не сам собою, і не тому, що рашисти раптом стали гуманнішими. У нас теж артилерія не відстає від них, вичисляємо їхні огневі средства, наносимо огневе пораження. Днями наші повітряні розвідники вирахували цілу колону російських бронемашин піхоти. Колоною виїхали з десантом наверху, і десант був і всередині, і вони хотіли проїхати, але ми їх раніше трошки замітили і вдалося підбити пару БМП.
Три ворожі БМП українські воїни знищили одразу. Ще кілька бронемашин змогли утекти або ж заховатися. Та ненадовго. Вона з кругами. Десята коробочка з тої роти. Плюс. Вона ще й боком встала. О, це краб. Отлично. Поняв, довертаю. Тебе попали, що ми? Попали. Рідки послітали з нею, посмотрите. Завдяки влучній роботі розвідників з артилеристами наші піхотинці змогли тихцем зайти на ворожі позиції поблизу Білогорівки. Ми вклинились, скажімо так, в бойових її порядки. На одну позицію ми забрали, по-тихому наша піхота там засіла. Вони все, блін, хотіли пройти, типу, взяти свої продукти, там піднести батарейки на радіостанцію, посилали людей по цьому маршруту. Постоянно в них люди ісчезали, і два дні ніхто не мог зрозуміти, куди пропадають люди. Без пострілу просто взяли всіх в плен. Загалом, без єдиного пострілу хлопці захопили у полон 17 ворожих бійців. Розжилися трофейною зброєю та боєприпасами. Це їхні, да. Улітки з ПТГС заряджені. І було дуже багато ПКМ. Це якраз на тих позиціях, де оце ви зайшли, де вклинилися в оцей. Да. Поки окупанти шукали своїх зниклих і були серйозно деморалізовані, українські воїни пішли вперед. Ми вже зайшли в Луганську область, скажімо так, забрали у них назад, повернули під контроль України населений пункт Білогорівка силами нашої бригади. Операція була успішна, з мінімальними потерями, скажімо так, і дуже швидко. Тобто ми справились буквально за кілька годин. Успішності тій операції додали важкі трофеї. Танчик Т-72 один забрали. Танк новий 20-го року. Військові зізнаються, геть тихо через той успіх на ділянці їх відповідальності не стало. Але рашисти тут, принаймні тепер, зачинилися у глухій обороні. Ми трошки відкинули ворога і продовжуємо його відкидувати, тому вже трошки людям цих населених пунктів буде поспокійніше. Ворог продовжує стріляти з важкої артилерії, не шкодуючи боєкомплекту, але тепер вимушений відступати. Лінія фронту повільно зміщується у бік кордону з федерацією терористів. Від адміністративної межі української Луганщини Олександр Моторний, Іван Головач та Сергій Шпортило, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». І через 5,5 місяців після деокупації Київщини нові свідчення російської жорстокості. Напередодні добровольці Бучі під час патрулювання Варшавської траси виявили тіла двох закатованих цивільних. Про це повідомляє Бучанська міська рада. На місці працює поліція. Тим часом у щойно деокупованому Ізюмі вже ексгумували 146 тіл. Двоє – це діти. Моторошні кадри убитих із зав'язаними руками, простреленими головами та навіть відрізаними геніталіями шокували весь світ. На абсолютній більшості тіл – ознаки насильницької смерті, кажуть правоохоронці. Усіх загиблих відправляють на експертизу, припускають, що деякі тіла нікому буде упізнавати. Адже є випадки, коли поховані цілі родини. Американський інститут вивчення війни заявляє, виявлення масові поховання в Ізюмі – беззаперечний доказ того, що звірства так званої Другої армії світу на Київщині були не винятком, а правилом. І таки впізнали військового, на руці якого був синьо-жовтий браслет. Дружина ідентифікувала його по фрагментах татуювань на тілі. Ця світлина, зроблена на місці масових поховань під Ізюмом, уже облетіла весь світ і стала ще одним свідченням страшних злочинів окупантів. І ось тепер уже відоме ім'я закатованого бійця. Його звали Сергій Сова. І його історію знає кореспондентка ТСН Олена Гущик. Ексгумації тіл в Ізюмі. Чергові свідчення жахливих злочинів росіян, сотні тіл, сотні історій і трагедій. І ця серед них. Ця світлина – синьо-жовті браслети на почернілій руці закатованого росіянами українця. За кілька днів облетіла увесь світ і стала ще одним доказом геноциду українців. І саме по цьому фото Оксана впізнала свого чоловіка. Це боляче, але це символ мужності. Оксана разом з дітьми 9-річною Еліною та 14-річним Маратом. Це перше інтерв'ю родини, в якому вони розповідають про тата 36-річного військовослужбовця Сергія Сову. У 2014 році він був мобілізований в першу хвилю мобілізації. Він був мобілізований і потрапив до 93-ї механізованої бригади в Холодний Яр. Кінолог, кандидат у майстри спорту з боксу до Повітряних сил України. Сергій пішов добровільно. Під час АТО боронив піски, доставляв боєприпаси в Донецький аеропорт. За зразкову службу був відзначений численними нагородами. Поклик є поклик. Він
не міг довго залишатися вдома, і він почав періодично, звісно, підписувати контракти з 93-ю, зі нашою рідною. Він вважав це рідну свою бригаду на Дніпропетровщині, вона тому що знаходиться, і тому що 93-я бригада завжди це передова. У березні Сергієві дали кілька днів побачити родину у рідному Нікополі. Одразу після цього він поїхав на Ізюмський напрямок. 19 квітня о 8-й годині він ще зміг вийти зі мною на зв'язок перед боєм. Сказав, що Оксан, ситуація дуже складна, нас накриває авіація, тяжка артилерія і танки. Ворог просувається дуже швидко. Є загиблі хлопці, ми не знаємо, скільки ми зможемо держати рубежі, але ні метра нашої землі я не віддам. Я буду стояти тут до кінця, і ні метра я не відійду назад. Так і вийшло, так він там і залишився. 5 місяців пошуків, світлини з моргів, лікарень, списки безвісти зниклих та полонених. Була якась надія, що він в полоні? Ми до останнього сподівалися. Ізюм звільнили. У п'ятницю на місці масового поховання розпочалася ексгумація загиблих. Було якесь перечуття, бо серце колотилося. Перечуття, як би мовити, перед зустрічю, напевно. Рука в браслетах. Прикраси, які ще з початку війни Сергій носив як оберіг. 2014 року браслети, він з ними не розлучався ніколи, і це дітьми подаровані ці браслети. Ніколи не бачив, щоб він був без браслетів. Ніколи я не бачив. Оксана каже, що знати чоловіка можна і по татуюваннях на тілі. Їх багато, і я знаю точно які, і навіть на лівій руці. Ім'я нашої доньки там теж написано, і на тілі там теж воно є. На правій руці ще повинна бути ім'я Марат, там велика голова сови, да, це як символ нашої сім'ї, і це фамілія. З іншого боку там зображення самурая з китайськими іерогліфами, тому не впізнати мого чоловіка там просто не... Під час інтерв'ю син Марат не відходить від мами і мужньо відповідає на всі болючі питання про тата. Хоч йому і 14 років, але він вже як справжній чоловік, вчинки його такі. Це виховав тато, виховав таким теж бійцем. Хлопець вже написав листа президенту. Попросив, аби тіло батька якомога швидше повернули до рідного Нікополя, а ще нагородити тата як героя посмертно. Як символ мужності і незалежності на наших воїнів. Із місця масового поховання в Ізюмі на сьогодні ексгумували вже 146 тіл. Точна кількість загиблих невідома, втім президент повідомляв про понад 400 закатованих українців. Їхні тіла після ексгумації направляють на судову медичну експертизу. Тіло Сергія, каже дружина, нині у Харкові. І на цьому тижні вона чекає на офіційне опізнання. Завжди казав, і мене навчав завжди, що я дружина бойового солдата, і що діти... Його діти – це діти бойового солдата, які повинні також так завжди стійко, щоб з ним не було, так же стійко тримати удар долі. Олена Гущик, Олексій Осавчук, Наталія Стельмах, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини. Світла пам'ять кожному, хто віддав життя за батьківщину, за нас із вами. І серця наші з їхніми рідними, бо скільки вже дружин і дітей наших бойових солдатів отак стійко тримають удар долі. Наша любов і повага вам, рідні наших захисників. І не забуваємо, друзі, таким родинам особливо потрібна наша підтримка. Журналістам тим часом показали результат обстрілу південноукраїнської атомної електростанції. Там винесло вікна, безпосередньо до периметра станції боєприпас, на щастя, не долетів. На станції кажуть, це практика шантажу та залякування, яку використовує держава-ядерний терорист. Із Миколаївщини з нами на зв'язку кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Наталечко, чи великі руйнування ти побачила і чи позначаться вони на роботі станції? Україна, дійсно, сьогодні нам вдалося потрапити на станцію і побачити те, що насправді ми не мали бачити ніде в світі. Це величезна вирва неподалік території атомної електростанції. Вирва, в якій я, незважаючи на те, що я достатньо висока, могла знаходитися.
вирва, яка пошкодила три лінії, позначилася на подачі електроенергії, тому що майже відразу все змогли відремонтувати. І вибило шибки, так, дійсно вибухова хвиля пішла на атомну електростанцію, але найбільше, що дивує навіть досвідчених працівників атомної енергетики, це те, як можна було взагалі це зробити, тому що це те, що навіть не можна собі уявити, як говорять, безпеки це не можна уявити ніде у світі. Такого ж у світі не було, щоб захопили, так як на Запорізькій станції, атомну електростанцію, енергоблоки, щоб приміняли такі засоби, як ракети відносно атомних об'єктів. Бойові дії в районі 25 кілометрів від атомної станції, це небезпека підвищується дуже високо. Теж планували захопити, бої були поблизу. Вже Збройні Сили України змогли відкинути неадекватну російську армію, яка постійно шантажує Україну ядерними станціями, станціями, ядерними реакторами. І тут ситуація в тому, що станція наразі працює, забезпечуючи південь світлом. Нас заспокоїли, що буде так, що Україна без світла не залишиться. Що може витримати захисна споруда, яка знаходиться над реактором? Ну, власне, інженери говорять про те, що вона розрахована на те, що на неї може впасти літак і не нанести їй жодної шкоди. Від падіння літака розчитана і захищає від того, щоб радіація, не дай Бог, якась аварія внутрі, щоб вона не вийшла за межі захисної оболонки. Я думаю, що я маю на неї право, тому що в дитинстві в мене був такий статус дитини від Чорнобильської катастрофи, і саме через ядерний тероризм, можливо, від недбалості, але держави такої, як Радянський Союз, я втратила свою домівку і тоді переїхала ближче до південно-української атомної електростанції. Зараз я фактично знову бачу ядерний тероризм неподалік місця, де я вже виросла. І Радянський Союз був державою-терористом, і ця держава була ядерним терористом, я маю на увазі, і ця імперія зла розпалася. Сьогодні в мене є чітка впевненість в тому, що імперія зла, Росія, держава-ядерний терорист, найближчим часом також розвалиться. І я особисто дуже чекаю на цей момент. Дякую, Наталочко. Таке відчуття є не тільки у тебе. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна про ситуацію на південно-українській атомній станції, яку обстріляли рашисти. Ця атака на південно-українську АЕС вкотре змусила пригадати всі погрози окупантів, заморозити українців, залишити без світла та води, напади на критичну інфраструктуру, а це те, що підтримує наше нормальне життя, останній місяць посилилися. Британська розвідка називає це помстою росіян за свою ганьбу на Харківщині. Але нас цікавить передусім, як далеко можуть зайти росіяни у своїх погрозах. Кореспондентка ТСН Іра Прокоф'єва знає, наскільки реальні ці погрози, ну і розкаже заодно, як ми підготувалися до виживання цієї непростої зими. Це сталося в 270 метрах від ядерних реакторів другої за потужністю атомної електростанції. Ракетний напад. Російська високоточна ракета попередня «Іскандер» розірвалася на промисловому майданчику південно-української АЕС і остаточно підтвердила, Росія націлилась знищити нашу енергосистему. Ми готові показати вам, що значить для України настояща декомунізація. Саме ця фраза лідера країни-агресора тоді, напередодні повномасштабного вторгнення, налякала найбільше. З тих пір рашисти щодня вдосконалюють свої руйнівні сценарії. Спершу на Чорнобильській атомній електростанції вони відімкнули живлення.
Спрацювали дизель-генератори, однак співробітники станції мусили красти паливо у окупантів для того, щоб запобігти катастрофі. Далі – Запорізька атомна електростанція. Там рашисти пішли ще далі. Мало з того, що влаштували там військову базу. Щодня піддають її обстрілам, так і днями влаштували блекаут. Проблему швидко виправили. Однак мета залишилася – відімкнути ЗАЕС від української енергосистеми і заживити окупований Крим. Це підтверджувала наша розвідка. Вони рішуче налаштовані на те, щоб підключити Запорізьку атомну електростанцію в єдину мережу Росії. Ракети в небі над південноукраїнською атомною електростанцією – явище не нове. Їх вже фіксували камери відеоспостереження, і це вже порушення ядерної безпеки, каже Петро Котін. В такий мирний час у нас запрошують військові фактично дозволу на те, щоб там прилітити, коли це потрібно для них. Але зараз ситуація безпрецедентна, тому що рашисти порушують все. Але справа не лише в ядерному терорі. Росія намагається позбавити Україну світла, води і тепла напередодні зими. Чисті акти залякування, чисті намагання залякати перш за все цивільне населення. Якщо бути відвертим, вони цього не дуже там скривають. І прямо кажуть, що ми хочемо, щоб українці боялися. Ці погрози триватимуть доти, поки російські війська не заберуться з території України. У фокусі їхньої уваги – котельні, лінії електропередач, підстанції. Зима – це пік споживання абсолютно усіх енергоресурсів. Всі роблять ставку на електрику. Вдумайтеся, попит на обігрівачі підскочив у 47 разів. Та чи зможемо протягнути без Запорізької атомної електростанції? Нині вона виведена у холодний резерв, це означає, що струму не виробляє. Та й удари по Харківській ТЕЦ, коли без струму залишилося 5 областей, оптимізму не додають. І ось тепер пряма неприхована атака на ще одну, третю українську атомну електростанцію на Миколаївщині. Утім, у нас є всі шанси вистояти. Наразі 80% струму забезпечують атомні електростанції, гідроелектростанції та сонячні батареї. Ще 19% виробляють вугільні ТЕС. Дуже мало працює на газу. Через високу ціну на природний газ більшість споживачів, які могли це зробити, сіли на розетку. Наша інфраструктура, можливо, і не наймодерновіша. Утім, у нас значно знизилося споживання. Це означає, що навантаження на мережі теж знизилося. Ще один нюанс. Україна почала готуватися до наступного опалювального сезону ледве не в квітні. Тому встигла накопичити достатню кількість палива, газу та вугілля власного видобутку. Ані місце знаходження, ані обсяги не розголошують. Утім, їх достатньо для того, щоб наша зима минула нормально. Більше того, сьогодні міністр енергетики на зустрічі в Польщі навіть обговорював можливість експорту вугілля. І найголовніший наш козир – це так званий енергетичний безвіз. В квітні цього року Україна увійшла в енергосистему Європи. Це означає, наша електромережа простягнулася від Маріуполя до Лісабона. І чим вона більша, тим стабільніша. У нас доволі багато генеруючих потужностей. Плюс ми маємо об'єднану енергосистему і можемо переводити регіони з одного джерела постачання на інше. Плюс ми маємо плече підтримки з Європи. Все це разом і створює ситуацію, коли ми маємо доволі високу міцну систему. Однак розслаблятися в умовах війни з Росією не варто. Втім, українські енергетики щодня доводять ще одну свою важливу властивість. Ми здатні досить швидко відновлювати. Після влучання в Харківську ТЕЦ світло в оселях з'явилося вже за пару годин. Ірина Прокоф'єва, ТСН, 1+1, Марафон, єдині новини. Тим часом у росіян нова атака на фронті політичному. Одна за одною квазі-адміністрації окупованих територій України говорять про негайний референдум. Тема – приєднання до Росії. Провести збираються буквально протягом тижня. Генсек НАТО назвав це подальшою ескалацією війни і закликав міжнародну спільноту засудити таке кричуще порушення міжнародного права і посилити підтримку України. Сполучені Штати заявили, що ніколи не визнають претензії Росії на території, які вона спробує анексувати. Те саме наголосив на переговорах із турецьким президентом канцлер Німеччини. Чого ж насправді домагається Кремль, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже. Псевдореферендуми у псевдореспубліках. Всі ці роки ми чекали
і вірили. Зі швидкістю, якій могли б позаздрати в Криму у 2014-му. На частинах тимчасово окупованих Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини вже цього тижня всупереч усьому міжнародному законодавству. Кремлю не потрібна навіть ілюзія легітимності. Щось провести, написати потрібні цифри, відзвітувати. Ми з самого початку спеціальної воєнної операції. Міністр закордонних справ Росії начебто забуває, як звучали 24 лютого цілі, поставлені його президентом. Демілітаризація, денацифікація і суд над керівництвом України. Забуває, що Кремль був настільки переконаний у перемозі, що наприкінці першого тижня війни збирався провести на захопленому Хрещатику парад. Ще тиждень тому усі розмови про референдуми відкладали. Аж тепер вони звучать звідусіль. В соцмережах від пропагандистів, з їхнього телевізора, в їхній Держдумі. Там, до речі, навіть самих цих фейкових референдумів не чекають. Готові відреагувати вже. Може бути, в ближайші дні, може бути, в ближайші часи, відреагувати на позицію населення. Так виглядає страх розгрому. Ворог боїться, примітивно маніпулює. Україна вирішить російське питання. Загрозу можливо ліквідувати лише силою. Глава МЗС Латвії Едгар Срункевич закликав міжнародну спільноту відреагувати на заплановані фейкові референдуми РФ новими санкціями та більшою кількістю зброї для України. Це стане однією з тем обговорень на полях Генасамблеї ООН, що зараз проходить у штаб-квартирі в Нью-Йорку. Це нічого не змінить. Росіяни можуть робити що завгодно. Це нічого не змінить. До російського кримінального кодексу тим часом вносять правки. Відтепер за добровільне потрапляння у полон на російського військового чекає до 10 років ув'язнення. З'явилося в кодексі й слово «мобілізація» у переліку обставин, які обтяжують покарання. За дезертирство тепер дають до 10 років колонії. Ще один новий закон – невиконання наказу чи відмова брати участь у бойових діях. За це передбачено до 3 років ув'язнення. Ринок дає відповідь на ці нововведення миттєво. Індекс московської біржі обвалюється одразу на 10%. Нужно нарастить производственные мощности ряда предприятий ОПК. І де потрібно модернізувати їх. Кілька днів тому в Узбекистані, де проводили переговори очільники держав-учасниць Шанхайської організації, куди входить Росія, одразу кілька президентів, серед них турецький Ердоган і лідер Казахстану Токаєв, переконували Путіна, що війну треба закінчувати. Той начебто відреагував з відвертою ворожістю. Тепер він на камери погрожує Заходу. Якщо той постачатиме до України зброю, росіяни її крастимуть. Ми повинні і можемо їх изучать, эти арсеналы, и то, что там есть, и то, что используется против нас, да, совершенствовать там, где это нужно. Нашу техніку. Вже сьогодні Кремль має оголосити офіційну позицію щодо псевдореферендумів. Це може зробити і Путін, і Міноборони. Колишній президент Росії, а нині заступник голови Ради безпеки Медведєв, уже заявив, вони дозволять Росії говорити про посягання на її територію в разі подальшого наступу українських військ. А відтак вдаватися до будь-яких засобів самозахисту. Пропагандисти останніми днями чим далі активніше говорять про застосування тактичної ядерної зброї. Словом, зрозуміло, чим найближчим часом лякатимуть Захід. Проходить там істерика про те, що все йде не за планом. І ось на фоні цього є фантастична, як видається пану Путіну, його оточенню, ідея провести референдуми. Да? Ну, тобто таким чином переключити нас всіх в порядок денний російської пропагандистської машини. Зрозумівши, що шансів на блискавичну перемогу бодай на якомусь напрямку в російської армії немає, Кремль намагається примусити Київ здатися без бою. Але 88% українців за останнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології не вважають землю своєї держави розмінною монетою. І єдиний прийнятний варіант миру для України – повернення до кордонів, затверджених у 1991 році. Яна Слесарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. На тлі чергового загострення, яке Росія намагається створити із фейковими референдумами, у Нью-Йорку триває тиждень зустрічі на високому рівні в ООН. Участь у ньому візьме і російська делегація, яка останньої миті таки отримала візи до Сполучених Штатів. Як реагують там на погрози анексувати нові українські території, запитаємо у нашої кореспондентки в Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. Оль, вітаю. Тож, на яку реакцію можна очікувати у зв'язку із проведенням псевдореферендумів?
Алло, вітаю. Реакція вже не забарилася. Власне кажучи, нікого, принаймні у Сполучених Штатах, Росія не здивувала ось цією спробою провести фейкові референдуми, тому що із посиланням на дані розвідки інформація про те, що така провокація готується, ця інформація циркулювала десь уже близько місяця. І тоді у Державному департаменті заявляли, що це розцінюватиметься як чергова ескалація і матиме наслідки. Ну, от буквально кілька хвилин завершився тому брифінг радника президента Байдена з політичних питань Джека Салівана, і він, власне кажучи, сказав, що ніколи Сполучені Штати не визнають анексію цих нових територій, які Росія хоче загарбати, що це є українські території. Більше того, це і не посилить переговорну позицію, дипломатичну позицію Росії, тому що є свідченням, тому що це, за словами Салівана, є свідченням слабкості Росії і визнанням свого програшу на полі бою. Українська сторона, про що вже раніше йшлося, заявила, що так само і для України це нічого не змінює. Україна продовжує звільняти свої території військовим шляхом і буде повертати всі свої території. Але ось це нагнітання, яке Росія, вочевидь, не випадково приурочила саме до Генеральної асамблеї ООН, стане черговим приводом для того, щоб українська делегація сюди до Нью-Йорку приїхали і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Це буде таким приводом, знаєш, ще раз більш голосно і аргументовано заявити про нові вимоги України. Власне, вони є не стільки нові, як такі, яких ми намагаємося зараз добитися. І за словами Дмитра Кулеби, йдеться про кілька речей. Насамперед, Україна працює над тим, щоб створити міжнародний трибунал із визнання і засудження російських воєнних злочинів. Спеціальне засідання Ради безпеки ООН з цього приводу має відбутися у четвер. Ну і ще одне дуже важливе питання. Україна хоче забрати заморожені російські активи як відшкодування своїх збитків. І це буде теж одним із переговорних питань. І, власне кажучи, сьогодні вже представник Міністерства юстиції Сполучених Штатів заявив про те, що такий механізм розробляється. Російська делегація, яка і створила ось це чергове напруження саме в цей час, вже летить до Сполучених Штатів. Дуже цікава історія була з тим, як вони сюди отримували візи, тому що їм їх не давали до останнього. І вони через свої пропагандистські ЗМІ закидали інформацію про те, що от нам не дають візи, потім навіть погрожували, що будуть ініціювати спеціальну процедуру, щоб їм таки дали візи. Їм їх дали. Але поставили виступ Лаврова на суботу, на другу половину дня. Це самий кінець уже тижня високого рівня. І у перекладі з дипломатичної на звичайну мову це означає, знаєте, в дужках ми вам дуже раді. Тому Україна продовжує працювати над своїми задачами про те, що Україна хоче ще, окрім цього, досягти на цьому тижні на Генеральній асамблеї ООН. Ми поговорили із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, і він нам сказав, що хоче ще, окрім того, провести і переговори із тими країнами, які залежні від українського продовольства, тому що зараз Росія працює також паралельно над зірванням українського зернового коридору. Для України ж критично важливо його зберегти. Україна скористається нагодою цієї генасамблеї, щоб поговорити саме з так званим глобальним півднем, тобто з тими країнами, які не знаходяться в Європі або в Північній Америці. І відповідно у президента будуть всі сигнали спрямовані на це. Головний наш меседж дуже насправді простий. Ми всі в одному човні. І російська агресія – це не лише атака на Україну, це атака на світоустрій. І відповідно всі, хто хочуть, щоб в світі існували якісь правила, якась справедливість, всі мають об'єднатися довкола підтримки України. Тим більше, що Україна перемагає, а підтримувати переможця завжди приємно. І знаєш, Алло, напередодні цієї генеральної асамблеї, цього високого тижня, говорили про те, що, можливо, Україна і не буде найголовнішою темою, що є ще низка питань, там, зміни клімату, економічна стабільність і так далі. Але, як бачимо, Росія вчергове зробила усе від неї залежне для того, щоб знову показати, що вона абсолютно неспроможна на мирне вирішення питання, що вона порушує усі чинні міжнародні норми. І цікаво тепер буде подивитися, з яким же обличчям виступатиме Лавров на Генеральній асамблеї, і як делегати слухатимуть його, і чи слухатимуть. Алло.
Ну, і я сподіваюся, що реакція буде чіткою і неоднозначною. Дякую, Олю. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, як може реагувати цивілізований світ на псевдореферендум, який хочуть організувати росіяни на українському Донбасі. Ну а далі, як пережити нам найважчу зиму із поруйнованим житлом і стрибками курсу долара? Дивіться у підсумковому випуску ТСН. Далі. Знову по 42. Як надовго зелений злетів угору і чи долетить до 50 до кінця цього року? Повернули дах над головою. Спасибо. Ну, я ж казав, що ви будете ночувати. Я не вірила. Господи, думаю, я не дочекаюся. Хто і за які гроші відбудував хати 25 сімей на Київщині? І чому освятити їх приїхав митрополит Епіфаній? У марафоні «Єдині новини» підсумковує випуск ТСН, і ми продовжуємо. Один проти п'яти. Прикордонник Сергій Юрчак самотужки взяв полон п'ятьох росіян. Як це вдалося, розказав уже під час ротації на Львівщині кореспонденції ТСН Марічці Кужик. Про кмітливість та відвагу прикордонників Луганського загону – далі в сюжеті. Постріл! Безкрай степи Донбасу і вилучний постріл у ворожі позиції. Це відео зафільмували прикордонники, коли воювали на Донеччині. Показується нам на Львівщині, повернувшись на ротацію. І розповідають про свою мотивацію. Я не хотів, скажімо так, зустрічати, скажімо так, загарбника десь в Тернопільській області, Львівській області. Я вирішив для себе, що я повинен їх зустрічати приблизно там, де вони зайшли. У лютому Сергій Юрчак був уже на пенсії, та все ж пішов на фронт добровольцем і каже, не дарма. Досвід стався у пригоді. Розповідає, як у лісі, недалеко від їхньої позиції, помітив військових і пішов знайомитися, думаючи, що це ЗСУ. Вони всі сплять. Ну, я там мат через мат, починаю сваритися, війна йде, а ви спите, що ж ви робите? От, і вони починають, вони в коконах всіх. Ну, кокон, ну, скажімо так, спальний мішок. От, і вони починають знімати ці кокони. Я бачу білі пов'язки і вже російська форма, їхній піксель. То в перші секунди, звісно, в мене чуть сердечко не вискочило. Та не розгубився, направив на них автомат і викликав підмогу. І коли та підійшла, п'ять росіян опинилися в полоні без жодного пострілу. Засуми! Та не завжди все вдавалося легко, кажуть прикордонники. Під'їхали танчики, а ми, коротше, від'їхали. Теж доброволець, 28-річний Ярослав Блинчук, розповідає, як попав в оточення. Експедитор в минулому без жодного військового досвіду. Два тижні просидів з побратимами у лісі. Ані зброю, ані харчі не могли їм підвести через близькість до ворога. Від нас в'явило десь метрів 150. Ми чули, як вони там храплять. Ми там воювали з бурятами. Ну, дикі люди, якщо чесно. Їхня поведінка дуже цікава. Вони своїх навіть добивали, щоб не забирати ранених. З оточення виходили пішки, вижили завдяки кмітливості чи вдачі, гадають і досі. Але точно знають, що далі дякувати треба оцій газельці. Знайшли її обстріляно з усіх боків та на ходу. Жодна дверка не відкривається. Залазив через вікна. Зараз прикордонники відновлюють сили на Львівщині, але цій ротації, зізнаються, не дуже раді. Хлопці пішли в контрнаступ, відбивають, і це все весілля без нас проходить. Успіхам побратимів дуже тішиться і вже чекають часу, коли зможуть знову повернутися на передову. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Гривня знову пішла у піке. Запитання тижня. Долар в обмінниках перетнув позначку у 42 гривні. І хоча цифри нині приховані за розпорядженням Нацбанку, дізнатися курс легко. Просто заходити в обмінник або у спеціальні додатки. Після того, як обмінний курс заборонили писати привселюдно, тиск на гривню справді зменшився. І ось знову на готівковому ринку 42,50. Це явище тимчасове, заспокоюють фінансисти, і пов'язане з дефіцитом саме готівки американської валюти. Українці почали активно скуповувати долари, щоб заощадити. У банківських відділеннях стільки немає. Якщо в мирний час подібна проблема вирішувалася швидко, валюту завозили літаками під потреби ринку, то тепер ситуація інша. Як і весь імпорт, долар заїжджає сухопутними шляхами. І саме ця затримка і тимчасовий дефіцит через неї спричинив ажіотаж. Як завжди у нас буває, підштовхнув готівковий курс вгору. Офіційний, нагадаю, залишається на тому ж рівні.
36 гривень і 67 копійок. Ну а далі про найдорожчий наш скарб – дітей, зокрема тих, хто осиротів під час війни. За півроку повномасштабного нападу лише за офіційними даними сиротами чи без батьківського піклування у нас залишилися 3182 дітей. В Україну поволі повертається усиновлення в умовно-безпечні регіони, там, де працюють суди. Експерти з питань усиновлення кажуть про своєрідний феномен. Кількість охочих прихистити сироту під час війни росте. І потенційним батькам полегшили процедуру подачі заявки на усиновлення. Замість довжелезних черг це тепер можливо онлайн, через Дію. Кореспондентка ТСН Світлана Березівська дізналася всі подробиці. Карині 17, вона призвичаюється до нової родини в Харкові. Останні роки вона жила у Вовчанську на Харківщині, поруч із російським кордоном. Це місто окупанти захопили у перші дні повномасштабного вторгнення. Розбомбили медучилище, під окупацію попав Вовчанськ і все. Не здала сесії, виходить, я не закінчила перший курс. Про Карину поки мало що відомо. Всі її документи залишились в окупації, а психологи просять поки не розпитувати дівчину про рідних батьків і про тих, хто був опікунами, аби ще більше не травмувати її психіку після того, що довелось пережити. Я боюся з нею на цю тему говорити. У неї травма проявилась в виді невралгії. У нее немеет половина лица, и потом начинает очень сильно болеть, а потом начинает после приступа дрожать руки. В той час, коли росіяни зайшли в Вовчанськ, Карина із гострим приступом астми була в харківській лікарні, куди влучили російські ракети. Я під капельницею, понятне діло, була, і що-то всі почали бігати, збиратися, суета почала, всі почали уїжджати різко, і тут к нам заходять врачі, говорять, почали бомбити в нашу лікарню. Повертатись з розбомбленої лікарні Карині було нікуди. Зв'язку з родиною, в якій вона жила, не було. Отже, дівчинку відправили в інтернат. В інтернаті я не ожидала, що мене взагалі заберуть. Я думала, ну, 18 стане, пойду далі вчитися. Наразі в Україні можуть бути усиновлені чи взяті під опіку 17 тисяч дітей. Через окупацію місцезнаходження понад 1500 з них поки невідоме. Водночас понад 12 тисяч сиріт в інтернатах були переміщені у безпечніші регіони. Аби уникнути зловживань, перші тижні війни оформлення усиновлення призупинили. Але є форма допомоги таким дітям через тимчасовий прихисток сім'ї. Для цього створили спеціальний чат-бот. Дитина не сама. Війна, вона, знаєте, спричинила ще один, так би мовити, громадянський подвиг. Дуже багато громадян виявили бажання взяти дитину в сім'ю. Це, мабуть, те, чим ми будемо після війни пишатися, це той феномен, який ми будемо вивчати. У чат-бот написали понад 23 тисячі людей, які готові тимчасово прихистити у себе сиріт. З них понад 5 тисяч вже пройшли спеціальне онлайн-навчання. А 1800 вже отримали статус і можуть ставати опікунами. Ми зрозуміли, що цей ресурс ми можемо використовувати ще досить довгий час. Люди, які заявляли, що вони готові тільки взяти на тимчасовий прихисток дитини, виявляється, що вони вже виявили бажання стати батьками-вихователями прийомної сім'ї чи дитячої будинку сімейного типу, або заявити про те, що вони задумуються про усиновлення. Наразі поступово відновлюється і процес усиновлення. Стати батьками можна у регіонах, де умовно безпечно і працюють суди. До того ж, Мінцифри запроваджує дистанційну процедуру. Замість довжелезних черг під кабінетами заявку можна подати онлайн на порталі «Дія». На порталі «Дія» в розділах «Послуги» знайти розділ «Сім'я», потім «Усиновлення», «Реєстрація кандидата». Після того ви завантажуєте документи. На попередню онлайн-консультацію щодо усиновлення через «Дію» зареєструвалось вже понад 600 потенційних батьків. Це спроба запустити, тому що насправді це виклик колосальний, тому що в жодній країні під час війни процедура усиновлення не здійснюється взагалі. Буде нелегко. І впевнена, що будуть багато викликів і проблемних моментів, але будемо пробувати, тому що не знаємо, як швидко ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу. Так, через чат-бот в інтернаті розшукали і Карину з прифронтової Харківщини. Світлана, мама трьох дітей, давно мріяла усиновити дитину. На літ 10 назад уже хотіли взяти ребенка, но... Ну, во-первых, хотелось своих сначала. Когда началась война, я такой человек, который считает, что в
такой ситуации все должны помогать. Світлана сама знає, що таке осиротіти ще підлітком. Батька не стало, коли ще була зовсім маленькою, а мами за місяць до закінчення школи. А взрослі діти, вони чаще всього, особливо вот там 16-17 років, люди бояться їх брати. Подростковий возраст, там тяжело щось сказати, внушити. А мені хотілося саме взрослого дитина. Чому? Тому що ну, такі діти теж заслуживають помощи. Им, мне кажется, очень тяжело, когда ты понимаешь, что ты никому не нужен. И мы просто увидели Карину и поняли, что она очень сильно нравится. Да, всех берут маленьких детей сейчас часто очень. Мало кто берет старших детей. Это вообще редкость. А вот это я неожиданно было, очень приятно. Її селище Вовчанське лише деокупували, і новин від попередньої прийомної родини поки немає. Нині Карина ходить в школу в 11 клас. І аби наздогнати програми, їй вже наняли репетиторів з англійської, математики та історії. Вона подружилася з дітьми Світлани, а батьки вже стали офіційними опікунами дівчини. Привикла вже, як вдома себе чувствую. Приємно, що мене прийняли сюди, допомагають мені. Взагалі все приємно, да. Я дуже благодарна. За офіційною статистикою, за час війни сиротами та без батьківського піклування залишилась 3181 дитина. 541 – це діти, які постраждали від воєнних дій. Батьків, яких вбито через обстріли або загублені на окупованих територіях. І ця статистика кожен день з кожним обстрілом росіян збільшується. Світлана Березівська, Вікторія Стрельцова, ТСН, Марафон, Єдині новини, 1+1. У марафоні «Єдині новини» підсумковий випуск ТСН, і ми повертаємося до однієї з найбільш резонансних новин дня. У Євросоюзі не визнають результатів фейкового референдуму, який збирається провести Росія на захоплених територіях України. Про це вже заявили лідери окремих країн ЄС. Країни Балтії, традиційні адвокати України закликають і до посилення санкцій. Чи можливий такий сценарій, розпитаємо кореспондентку Радіо «Свобода» у Брюсселі Зоряну Степаненко. Вона наживо з нами. Зорянечко, вітаю. Як збирається реагувати поважна євроспільнота на чергове російське свавілля? Добрий вечір. Алло, відреагувати на незаконні референдуми новими санкціями міжнародну спільноту дійсно закликав глава дипломатії Латвії. Україна, додав Едгар Рінкевич, має отримати більше зброї, щоб звільняти свої території. Естонська прем'єрка теж зробила допис у Твіттері, сказала, що зараз світ бачить сценарій окупантів у дії і додала, що результати незаконних референдумів ніколи не будуть визнані. Це ж саме, по суті, має на увазі про неприйняття референдумів, заявив німецький канцлер на полях Генасамблеї ООН. Там, за 10 тисяч кілометрів звідси, більшість європейських лідерів і застукали новини про наміри Росії прискорити проведення так званих референдумів. Польський президент назвав їх знущанням із погляду демократії. Мовляв, результати все одно визначать у Кремлі, а французький лідер назвав цинізмом. І нагадав Макрон позицію Об'єднаного Заходу, що не міняється. Результати цього так званого голосування не визнають, а Росія має піти з території України і дотримуватися визнаних кордонів. Щодо санкцій, ну, є в політичному таборі ЄС і ті, хто виступає проти запровадження нових пакетів. Це Угорщина і Австрія. Високопосадовець із Брюсселя, що побажав лишитися неназваним щодо можливих санкцій, сказав, що ЄС продовжує у цьому напрямку співпрацювати із партнерами, а в Нью-Йорку, де зараз усі зібрались, не очікує жодних екстрених оголошень із цього приводу. Згадав у цьому контексті саміт ЄС у жовтні, там, мовляв, і рухатимуть ці питання, і наміри Росії провести референдуми на захоплених українських територіях – це не що інше, як ознака нервозності Кремля через провали на фронті, сказав цей самий чиновник. Генсек НАТО додав, що це подальша ескалація путінської війни і закликав міжнародну спільноту посилити на цьому тлі підтримку України. Алло. Дякую, Зоряночка. Кореспондентка Радіо «Свобода» Зоряна Степаненко із Брюсселя. І ми повертаємось в Україну. Жодного уцілілого будинку. Ось так найчастіше виглядають нині села на Миколаївщині, які з категорії передових переходять до другої лінії оборони. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна поїхала в один із таких населених пунктів, де росіяни розбили школу, пошту, медичну амбулаторію, відремонтований клуб, магазини і людські оселі. Це лише пару десятків кілометрів від знаменитої Чорнобаївки. Як живеться селянам, коли бої за Херсонщину поруч? Дивіться. Це останнє село на межі з Херсонською областю. Перше село на Миколаївщині, яке побачило російські танки під час вторгнення. Зараз воно зруйноване майже повністю.
Тут жили 900 людей, тепер не буде і півсотні. Немає де працювати, та й, власне, жити теж немає де. Досить довгий час це селище було на нулі, як так скажемо. Тому кожен день йшли обстріли, кожен день йшли масовані бомбардування з усього, що було, в тому числі, я ж кажу, що С-300 також застосували. Саме російська протиповітряна ракета С-300 і розвалила будинок, по залишках якого ходить Олег Пилипенко, голова місцевої громади. Тут була 4-кімнатна квартира, яку ми готували для сімейного лікаря, повністю відремонтована. Ну і чомусь росіяни вважали, що це якийсь дуже секретний військовий об'єкт і потратили досить дорогу ракету на знищення цього всього. Ракет та снарядів по селу не жаліли. Ось знищили стратегічний сільський клуб. Рік він пропрацював, вже відремонтований, ми дуже раділи з цього всього. І потім прийшов «Руський мір» от в такому вигляді, тепер зараз ми, на жаль, його бачимо. Нас проводить всередину Світлана. Це вас тут поранило? У приміщення вона забігла перечекати обстріл, і осколок потрапив їй в ногу. А оце криваві сліди, це ваші? Так. Сюди ходили на дискотеки, на концерти, на вистави. В цьому клубі встигли відсвяткувати Новий рік і вже готувалися до 8 березня. Проте цей день вже був в окупації і, звісно ж, не святкували. А ось тут, за кулісами, ще можна побачити синьо-жовтий прапор. Пережив окупацію і досі висить тут. Світлана живе тут останні 15 років. Переїхала в село, аби працювати на пошті. Але яка тут тепер пошта? Сталися тільки залізні двері наші, які добре, а так розвалилося. Практично кожен дім, що якесь є нарушення, немає в нас такого, щоб щось одне ціле було, в нас немає нічого. Не підлягає ремонту будівля колишньої амбулаторії. Медичних закладів на цій території майже не лишилося. В такому стані у нас практично всі медичні заклади в громаді. По суті, на сьогоднішній день лише дві амбулаторії функціонують в нормальному режимі. А це вже школа. Тут вчилося півсотні дітей. Їхня баскетбольна команда навіть перемогла у юніорському турнірі. І дітям закупили багато м'ячів. Ось вони тепер лежать покинуті у спортзалі. Росіяни створили свої умови. А це чим прилетіло? Це його декілька разів влучили артилерійськими снарядами. Спочатку було не дуже велике руйнування, а потім вони додали. І зараз він фактично вже не підлягає ремонту. Я насправді навіть не розумію, з чого їх роблять. Ці піаніно «Україна» ми зустрічаємо в різноманітних розбитих школах та клубах. Школи розбиті, клуби розбиті, піаніно витримало. Найбільше особисто мене вражає кабінет хімії. Пробило стелю, повалило стіну, але на вішачку втрималася вишиванка і висить серед розвалля. Тут на кожному кроці написано про Україну, а ще про те, що жодна дитина не може бути жертвою війни. Дітей тут тепер і немає, всіх евакуювали. Дорослі живуть виключно у підвалах. За Радянщини це було військове містечко, якого навіть на мапах не було. З того часу тут залишилося багато бомбосховищ, і на тепер вони й згодилися. Тетяна з сином поставили намети. Ілюзія окремого житла в темному приміщенні. Ну, зараз можна сказати, отут краще, ніж моя квартира. Ні ні криші, нічого, ні окон. Все свистить, все гуляє. Дожди йдуть, вже затікають в трьох містах. Насправді Тетяна більше переживає не за житло і навіть не за своє життя. Її старший син у полоні в окупантів. З початку весни немає звісток. Родичі залишилися тільки в Росії. Але не те, що їхати до них, але й балакати немає про що. Вони навіть зв'язку зі мною перестали. Говорю, ну і Бог з вами, живіть. За своїм Путіним. Це бомбосховище Світлани. Живуть тут двома родинами. Підготувалися до зими, поставили буржуйку, зробили затишок, наскільки це можливо. Квартира без криші, без потолка. Чи воно там пропаде, чи забрали тут, позастеляли. І, ну, ми живемо тут. То ми собі зробили уют, щоб якби не чувствувати, що ми біженці квартир. З дому забрали навіть газову плиту і щодня печуть пиріжки. Картошка, яблука і капуста.
Вони пригощають нас, і ми весь час балакаємо. Як же буде добре, коли наш світ нарешті буде без русні. Ще один хороший варіант, де можна буде святкувати звільнення Херсонської області. В підвалі, з пиріжками і за дружнім столом. І саме в таких селах, де було дуже гучно і стало значно тихіше, з'являється надія, що все-таки буде звільнено Херсонську область. І зараз питання тільки в тому, що ми побачимо у наших зруйнованих селах. З Миколаївщини і з Херсонщини. Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Сергій Семенюк, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини». Так, біда в тому, що сіл таких не одне, а дуже багато. Але руки в українців золоті і вміємо не тільки пиріжки пекти в таких неймовірних умовах, але й все відбудуємо. Була б допомога. Меценати вже знаходяться і приклад такий маємо на Київщині. 25 сімей вселилися тут сьогодні у новенькі будиночки. Житло для людей, які під час війни втратили дах над головою, побудували коштом митрополичого фонду на пожертву меценатів. Митрополит Епіфаній особисто освятив новобудови. Спасибо. Ну, я ж казав, що ви будете ночувати. Боже, я все не нормально? Вірила, я не вірила. Господи, думаю, я не дочекаюся. Дочекалася. 85-річна Фелікса Петрівна Драченко пережила дві війни і в дива уже не вірила. Але воно таки сталося. На її подвір'я прийшли молоді хлопці і в куточку біля спаленої російськими нелюдями хати спорудили ось такий затишний будиночок. Для неї, її доньки та кота. Ікону, спасибо. Ікону вам. Будинок освячує особисто блаженніший митрополит Київський та всієї України – Епіфаній. Господи, людей твої. А це Олександр Савчук з посмішкою відчиняє двері свого нового житла. Особистість уже легендарна. Це саме той чоловік, який передав координати свого розкішного будинку у селі Озера українським артилеристам зі словами «Там повно росіян, бийте їх». То їх добре так, тут покусали. Ну, не шкода було дзвонити, ж розуміли, що будинок буде. Ви знаєте, коли я наводив з другого поверху, дружина каже, то вже твій будинок, а в мене одна думка, я їй кажу, відстроїмося після перемоги, хай люблять. Це героїчний вчинок, однозначно. Так, це вчинок громадянина. Кілька родин перебираються в нові будинки з дітьми та старенькими батьками з сусідських гаражів та погребів. Цю зиму вони проведуть із дахом над головою та у теплих ліжках. Будинки за сучасними технологіями сіп-панелей споруджують коштом митрополичого фонду Православної Церкви України. Меценат Андрій Мацола виділив на цю програму власних 20 мільйонів гривень. Каже, не міг дивитися, як старі та малі живуть у жахливих умовах. І додає, він просто поділився з сусідами. Збирали багато дітних сімей, ті, які втратили все, і сконцентрувалися в трьох селах. Це Андріївка, Макарівський район, це Озера і Мощун. У мене самого, знаєте, будинок в Ижгородському районі на Київщині. І слава Богу, і дякуючи нашим захисникам, ті рашисти не дійшли до мого будинку 6 кілометрів. І я вважаю, як українець, вважаю за необхідне допомогти сусідам. Уся програма – це 50 будинків. 25 уже передали людям і 25 побудують до кінця жовтня. Один з будиночків дістався родині військового Андрія Бондаренка. Його хату росіяни спалили навмисно, коли дізналися, що власник воював на Донбасі. Вони його підпалили навмисне, сусіди вискочили тушити, але вони з автомату сказали назад, ну і вибачалися сусіди. Що не могли? Так, плакали. Росіяни перед тим, як піти геть, залишили українському бійцю послання. Усі родини, які отримали сьогодні будинки, розповідають не лише про жахливі обстріли у лютому березні, але й про звірства росіян. Кажуть, це важко навіть збагнути. Фелікса Петрівна пам'ятає ще Другу світову і переконує, нинішні загарбники жорстокіші. Я не можу передати, війну я в німців пережила. Ну, такого не було ще. Українцям зараз важко, як ніколи, але саме зараз потрібно об'єднатися і підтримати один одного. Особливо підтримати нужденних, так кажуть священики Православної Церкви України. Час творити добро, каже блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній. У мене така радість на душі, що ми зуміли втілити цей проект в життя, бо коли декілька місяців тому ми відвідували ці місця і бачили ці руйнації, то у нас виникло бажання допомогти людям побудувати будинки, тимчасові будинки, для того, щоб вони могли зустріти зиму, холод. І зараз ми маємо такий піднесений настрій, радість, бо люди дякують, люди відчувають цю доброту, і тому ми покликані робити добро.
Епіфанія вважає, ця програма з будівництва нового житла діятиме і надалі, якщо церкві та нужденним допомагатимуть меценати. Олександр Загородний, Володимир Черенков, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Ну і наостанок. Біля станції Варнацького народилися перші у цьому сезоні тюленятка. Українські полярники опублікували фото і відео з малюками. Вже відома їхня стать. Це хлопчик і дівчинка. Малеча старається не відходити від матері. Через несформовану м'язову систему поки що пересувається невпевнено, але підростає просто на очах. За день тюленята можуть набрати до 6-7 кілограмів ваги, пишуть наші полярники. І в соцмережах науковці оголосили конкурс на імена для пухнастиків. Якщо маєте ідеї, заходьте на сторінки Національного антарктичного центру у Фейсбуці чи Інстаграмі, ну і пропонуйте, як би ви назвали цих красунчиків. Знаю, що були вже варіанти назвати байрактаром та джавеліною. Мені особисто ідея подобається. Нехай і байрактарів, і джавелінів у нас буде більше. Ну і ще гарний варіант для дівчинки – Вікторія. Перемога. Ну а поки що чистимо рідну землю від окупантів, допомагаємо нашим захисникам і крок за кроком рухаємося до нашої омріяної перемоги. Слава Україні і до зустрічі!